Вітаю вас в ефірі програма «Діловий тижневик». В умовах структурної перебудови економіки важливого значення набуває активізація інвестиційної та інноваційної діяльності задля поліпшення багатьох сегментів економіки. Про це ми будемо говорити сьогодні в програмі «Діловий тижневик». А на початку, як завжди, до вашої уваги офіційна інформація, рубрика «Цифри і факти». Державний бюджет на 2014 рік передбачатиме реалізацію рекордної кількості інфраструктурних проєктів. Про це президент України Віктор Янукович сказав в інтерв'ю представникам українських засобів масової інформації. За словами Віктора Януковича, у 2014 році розпочнеться реалізація низки проєктів, розроблених, зокрема, з Російською Федерацією. Президент України Віктор Янукович наголошує на важливості реформування енергетичної галузі, зокрема у контексті адаптації національного законодавства до європейських норм. За його словами, це є особливо актуальним нині, коли скорочуються природні запаси вуглеводнів, різко коливаються ціни на енергоносії, ускладнюються питання їх транзиту, підвищуються екологічні вимоги. У державному бюджеті 2014 року буде передбачено 6 мільярдів гривень на повернення заощаджень вкладникам Ощадбанку СРСР. Головним економічним підсумком 2013-го став грандіозний зовнішньополітичний прорив. Прийнято пакет євроінтеграційних законів і підписані інвестиційні проєкти з Китаєм і Росією, як зі стратегічними партнерами. 2013-й став роком досягнень. Рекордний урожай, завершення реформи армії, зростання соціальних стандартів, розробка джерел власних енергоносіїв, збільшення пенсій і грошового утримання учнів. Незважаючи на політичне протистояння, спровоковане опозицією, влада не просто вистояла. Євромайдан ніяк не вплинув на курс гривні, виплату соціальної допомоги. Основні показники економіки і зайнятості 2013 став роком проривів і рекордів. Дипломатичний фронт практично самостійно виніс на собі президент. Але, за його словами, основний внесок у рік минулий зробили аграрії. Саме вони привели Україну до десятки світових експортерів. Виростили, зібрали і зберегли рекордний урожай. Кожний четвертий долар, який Україна отримує від експорту, зароблений українськими селянами. У зовнішній політиці проривом стало прийняття пакету реформ, які наблизять Україну до стандартів Євросоюзу. А у фіналі року справжнім дипломатичним проривом стали угоди з Росією і Китаєм. Візит президента в Китайську Народну Республіку якраз спрямований на те, щоб диверсифікувати як ринки збуту нашої продукції, так і доступ до фінансування серйозних інфраструктурних інвестиційних проєктів. Соціальні стандарти в цьому році також наблизились до стандартів Європи за всіма показниками, за кількістю видів допомоги. По всій країні працює більше 700 таких от територіальних центрів, де працює около 60 тисяч соціальних працівників і обслуговують вони більше 500 тисяч людей на дому. Для молоді рік, що минає, дав зростання стипендії, гарантії працевлаштування та звільнення від обов'язкової служби в армії. Президенти партії регіонів стримали слово і восени на службу в останній раз були покликані строковики. Ребята, которые в этом году уже последний раз призвались на срочную службу, я, конечно, пожелал им только удачи. Майбутній рік, за словами прем'єра Миколи Азарова, який теж виніс на своїх плечах економіку і соціалку, також буде роком розвитку. Так що для оптимізму і надії на стабільність є всі підстави. Період глобалізації особливого значення набуває залучення інвестицій на шляху соціально-економічного розвитку, адже від цього напряму залежить стан економіки, а значить і рівень життя людей. Далі у сюжеті. Інвестиційна проблематика є надто дискусійною, адже фахівці визначають обсяги інвестицій найважливішою умовою розвитку економіки. Відомо, що інвестиції є не лише основою економічного зростання, а й розвитку виробничих процесів. За активною інвестиційною діяльності має місце економічне піднесення. Розміри і структура інвестицій, їх темпи є визначальними у технічних і технологічних процесах. Мы можем говорить о сотрудничестве. Это просто всего лишь один пример того, как бизнес, в принципе, может связываться друг с другом, находить связи и помогать, и взаимодействовать, и сотрудничать. Крім того, інвестиції, як правило, сприяють заходам макроекономічної стабілізації, що дозволить вирішувати соціальні та економічні проблеми трансформаційного періоду.
А зараз від офіційної інформації перейдемо до подій місцевого життя. Позитивним прикладом працювати в непростих економічних умовах є Новокаховський рибний завод, адже тут на високому рівні не лише питання економіки, а й екології. Подробиці в сюжеті Артема Немова. Екологічний стан річки Дніпро та її забруднення водоростями сьогодні є актуальною проблемою Херсонщини. Як стверджують спеціалісти, вирішити дане питання можна завдяки розведенню в області білих амурів та товстолобів. Новокаховський завод чистокових риб – унікальне та найбільше в Україні підприємство, яке вирощує рослиноїдних риб 4 мільйони штук, коропа – 500 000 штук, цьогоріщок – 6 мільйонів штук та личинки – 18 мільйонів штук і зариблює ними Каховське водосховище. Вселення в Каховське водосховище рослиноїдних риб, які живляться нижніми водоростями, дозволяє знизити їх біомасу, покращити санітарний стан води, а також збільшити вихід товарної риби для виконання господарської діяльності. В цьому році вперше за всю історію завода в связи с новым порядком работ по воспроизводству, который был утвержден в прошлом году, значит, мы осуществили выпуск подрощенной молоди аборигенных видов рыб, это щуки и судака. При плановом задании 100 тысяч штук щуки мы выпустили 500 тысяч, и при плановом задании судака 50 тысяч мы выпустили его 100 тысяч. То это уже результат, который будет, я думаю, с каждым годом увеличиваться. И удельный вес хищников и аборигенных видов рыб в общем объеме выпуска рыб тоже будет возрастать. Колективом фахівців установи, починаючи з 2007 року, за власною ініціативою ведуться роботи із відтворення традиційних видів риб Дніпра – щук, сома, судака, лина та формування поголів'я плідників. Відпрацьовуються технології отримання молоді та підвищення рибопродукції виробничих процесів. Це підвищує ефективність використання площ та бюджетних коштів. У нас таких заводів три на території України, мабуть, всього три, і всі вони знаходяться в Херсонській області. Це, мабуть, саме головне, тому що така можливість була побудувати в кожної області, навіть кошти виділялися для цього. Побудували на Херсонщині, і тому це сьогодні може спрацювати таким чином, що наша річка знову почне промисел риби, якщо її туди буде достатня кількість, вона стане судноплавною, почнуть перевозить вантажі, і от все те, що сьогодні робиться влада, воно робиться для того, щоб абсолютно по-іншому подивитись на нашу річку Дніпро і почати її використовувати так, як використовували наші батьки, діди, і це сьогодні координується із економікою, яка пережила, можливо, не кращі часи, але це додаткові можливості, сьогодні воно називається модним словом логістика. За якістю продукції на підприємстві ретельно слідкують в лабораторії якості. Тут рибу перевіряють на відповідну вагу, наявність захворювань та стверджують, головне, що відрізняє поголів'я вирощення на підприємстві – це екологічна чистота. Рибу тут годують тільки натуральними кормами, без домішок. Тут риба йде на естественно, без всяких добавок, без всяких нічого. Нормальна риба, яка все вирощується, іменно росте сама, яка сама і себе бережет, сама питається. Сьогодні потужності підприємства сягають 2-2,5 мільйони тонн на рік. За умови належної державної підтримки та фінансування, підприємство протягом 2-3 років планує збільшити свої потужності у 2 рази. Того сьогодні Херсонщина – єдина в Україні область, яка налічує 3 рибних заводи державного значення. Згідно ініціатив президента України Віктора Януковича щодо виконання промислової програми розвитку країни, Херсонщина не лише в змозі нагодувати жителів області, а й забезпечити якісною рибною продукцією Україну. А відтак вирішити одразу низку проблем загальнодержавного рівня. А саме питання наповнення внутрішнього ринку продукцією власного вітчизняного товаровиробника та покращити екологічний стан річки Дніпро. Сьогодні ми виходимо вже подобичі деяких видів риб на рівень Радянського Союзу. Це важливо сьогодні і ставить перед собою завдання і влада, і ті, хто працює сьогодні в рибництві. Таке завдання, щоб кожен рік збільшувати на 10% добичу
не випуск. І ми бачимо, що там ще одна проблема назріла. Це наш Дніпро, він трошечки заріс водоростями. І це дає можливість вирішити ще одну проблему. Почистити і наш Дніпро, річку Дніпро, щоб воно стало ще і судноплавною. Сьогодні ставив президент цю завдання перед нами. І щоб це було збільшення видобутку теж і риби, і біологічним способом ми можемо почистити нашу річку і довести її до норми. Одним із підприємств, яке забезпечує левову частку рибної продукції області, є державна установа виробничо-експериментальний Дніпровський осетровий рибовідтворювальний завод імені академіка Степана Артющика. Сьогодні потужності заводу сягають майже 4,5 мільйони екземплярів риби на рік. Загалом за період роботи підприємства до природних водойм області було випущено близько 53 мільйонів штук риби. А відтак підприємство має позитивну динаміку щодо збереження та поповнення популяції червонокнижних видів риби. Обща площа заводу складає 106 гектарів. Із цієї площі у нас 68 гектарів – це водний фонд, тобто прудовий фонд, 30 прудов, площадью от 1,5 до 2,5 гектаров. На протяжении последних 5 лет государственным агентством рыбного хозяйства нам постоянно ставится план по выпуску молодей осетровых видов рыб 1 миллион экземпляров. Это плановое задание мы перевыполняем. В этом году, в частности, нами было выпущено 1 миллион 27 тысяч молодей стерлядей в Днепр, а також 302 тисячі молоді руського осетра. Сьогодні підприємство особливу увагу приділяє впровадженню нових технологій виробництва та впровадженню наукових підходів. Науковці та керівники природоохоронних відомств Херсонщини згодні, що штучне розведення стерляді є дуже перспективним. Навіть її плідників ловити у Дніпрі не треба, їх достатньо у ставках рибоводного заводу. Ми сподіваємося, що літ через 5, а може бути, це саме стерлядь, как говорится, его очень сказочной книги, и она будет у нас таким видом, как карась или лящ в наших водоемах, потому что и условия для ее обитания очень благоприятны. И в соответствии с как бы взять других виды осетровых, она не так прихотлива к якости воды, то есть более забрудненная вода, она в ній себя чувствует. Осетрів та севрюгу також потрібно вирощувати для збереження природного різноманіття видів у головній українській річці, переконані спеціалісти. Херсонська область має суттєвий водний фонд загальною площею понад 2,5 мільйони гектарів. У рибному господарстві Херсонської області сьогодні завдяки спільним зусиллям науковців, влади та виробничників спостерігається підвищення виробництва та відбуваються процеси зростання його потенціалу. Сьогодні в контексті соціальних ініціатив президента України значний акцент робиться на розвиткові науки, освіти, які мають стати основою поліпшення усіх сегментів життя. Активно в цьому напрямку працюють в Херсонському державному університеті, де пріоритетом є саме інноваційні технології. Наприклад, взяти IT-труд. Чистий ум, немного електроенергії на комп'ютер, немного інтернету, все остальне – мозги. И огромные деньги, которые можно зарабатывать, выполняя работы, именно связанные. Бизнес перемещается сегодня в интернет. Потребность на этот вид бизнеса сегодня огромный. Таким образом, например, да, 100 ребят можуть производити сьогодні 3-4 мільйона доларів. За словами першого проректора Херсонського державного університету професора Олександра Співаковського, в цьому процесі все має значення, в тому числі і особистість викладачів. Адже тільки органічне поєднання таких складових може дати позитивні зрушення. Ми розглядаємо університет як відкриту корпорацію, орієнтовану на інтереси студентів, на реалізацію їх образовательних траєкторій. Как на систему, которая является фундаментом будущего развития и общества, и государства в целом. Потому что только люди создают добавочную стоимость. Поэтому от того качества, которое мы предложим, зависит очень многое. Вже традиційно у цьому навчальному закладі великого значення надають міжнародним відносинам. Тут ефективно працюють програми обміну як студентами, так і викладачами. Із перших курсів студентів залучають до серйозних проєктів. Ми дуже зараз укріпляємо вектор, зв'язаний з Польщею.
4 университета, с которыми мы очень плотно работаем, это Быгдыщи, это Слупск, Поморская академия в Слупске, это Академия имени Яна Длуга-Шевченстахова и это Краковская педагогическая академия. Сегодня просто существует абсолютно конкретный обмен. Я уже говорил про Австрию, университет Клагенфурта. Сегодня мы договариваемся с Королевским техническим институтом из Стокгольма о том, чтобы наши студенты и преподаватели имели возможность соответствующей мобильности и обмена. Точно такие же у нас есть отношения. Вот я же говорю, что мы сейчас там, у нас два человека стажировалось в университете Глазго, Каледонии. Ерудиція та інтелект, а ще престижна робота для багатьох студентів ХДУ є вже не мрією, а реальністю. Адже інновації та постійний рух вперед – це чинники успіху Херсонського державного університету. Як відомо, енергозберігаючі технології – це один із пріоритетів розвитку будь-якої території. Багато і якісно в цьому напрямку працює новокаховське підприємство «Піонер нових технологій», яке очолює депутат обласної ради Олександр Сидоренко. Питання енергозбереження та енергоефективності сьогодні є надзвичайно актуальним для України. З ними пов'язаний цілий комплекс проблем не тільки екологічних та економічних, але й політичних і соціальних. Саме тому підвищення енергоефективності економіки України є комплексним завданням, вирішення якого матиме багато важливих наслідків як для суспільства, так і для безпеки навколишнього середовища. Любую тему, програму, все-таки нужно рассматривать комплексно. Если мы принимаем программу энергосбережения и говорится о каких-то ресурсах, то мы должны понимать, что для того, для получения этих ресурсов, чтобы не было потом каких-то непонятных друг другу задаваемых вопросов, должны быть правила получения данных ресурсов. И это все должно быть как стандартные требования. И на государственном уровне, в первую очередь, в том числе для государственных зданий, сооружений и так далее. Понимаете, я могу понять, почему бизнес заинтересован. Но государство должно быть не менее заинтересовано, чем бизнес, в сокращении энергопотребления всех видов энергии. В Європі це прописали. Житлово-комунальне господарство Херсонської області надає послуги значній частині населення та великій кількості підприємств, установ та організацій. Централізованими послугами з теплопостачання охоплено понад половину житлового фонду. Проте, крім населення, споживачами житлово-комунальних послуг є заклади освіти, культури та охорони здоров'я, а також органи влади і інші адміністративні установи, які отримують тепло і воду як з централізованих систем теплопостачання, так і автономно. Тож, житлово-комунальне господарство Херсонської області є сферою, у якій енергоресурси витрачаються понад міру. Причиною цього є технологічна застарілість та фізична зношеність обладнання, яке використовується на підприємствах житлово-комунального господарства, а також низька культура енергозбереження в суспільстві загалом. Ежегодно, от сьогодні на сьогодні, Євросоюз на субсидії сільському господарству, на підтримку тратить 58 мільярдів, а на енергозбереження 95. Следующий год 125 мільярдів. Общая економія ежегодная сьогодні за счет внедрений систем енергозбереження і використання альтернативних істочників 200 мільярдів в год. То есть они реально уже имеют высвободившиеся ресурсы и дальше идут по этому пути. Любая сложность, она либо решается человеком, либо создается человеком. Поэтому должны быть люди или группа людей, которые в состоянии данной системы стандартов сделать добровольно принудительной. Проект енергозбереження на місцевому рівні, який пропонує корпоративно-інвестиційний фонд «Піонер», спрямовано на виявлення проєктів та кращих практик із провадження енергозбереження та енергоефективності у житлово-комунальному господарстві України. Після обслідування робили доволі серйозне комплексне інженерне рішення і по воздухопотокам, кількість змінюємого воздуха, і дельти температур, і розходи через кришу, пол, фундамент і так далі. І ми вже підказували, от у вас тут найбільші енергозатрати, ось тут ви можете сократити, в такому-то плані, тут в такому-то. Мало того, ми даємо розчет ефективності і окупаємості. Сьогодні фірма «Піонер нових технологій» виконує загальнобудівельні роботи, спеціальні роботи, прокладення комунікацій. Підприємство має промислові будівлі, житловий фонд, веде ремонт
космічну діяльність, виконує спеціальні висотні роботи. Словом, надає весь комплекс послуг від проєкту до здачі готового об'єкту. Крім того, піонер нових технологій надає замовникам повну експертизу щодо енерго- та теплозбереження будь-якої будівлі, будь-то житловий будинок або комунальний заклад. У наших програмах ми завжди говоримо, що розвиток економіки має сенс лише за умови міцного здоров'я нації. І тут великого значення мають нові медичні технології. Дуже активно у цьому напрямку працюють в Херсонській обласній клінічній лікарні. Охорона здоров'я сьогодні є ключовою стратегічною галуззю розвитку країни, яка і надалі залишатиметься в центрі уваги президента Віктора Януковича. На Херсонщині реалізується проект «Територія здоров'я», спрямований на поліпшення якості медичних послуг та впровадження новітніх технологій в системі медичних послуг. Показовим у цьому напрямку вже протягом багатьох років поспіль залишається ортопедо-травматологічне відділення Херсонської обласної клінічної лікарні. Цього року у відділенні вперше в Україні була проведена операція з імплантації новітньої моделі малоінвазивних імплантантів для фіксації переломів. Це роздуваючийся стержень внутрі костно-мозгового каналу, який дає можливість больному повністю без костелей нагрузити больну ногу і стати на ногу через 2 дні після оперативного вмішательства. Ну, опять же, імея вот в будущому новий рентгеновський апарат, ми відходимо від больших оперативных доступов, то есть хирургических разрезов, которые раньше применялись, ну, на 2-3 сантиметровые разрезы. Это тоже немаловажно, то есть не открывая место перелома, а фиксируя его вот этими современными стержнями, это дает возможность, ну, уменьшить послеоперационные осложнения и, возможно, даже отойти от них вообще. Також на базі відділення відбувається впровадження нових функціональних методів стабілізації хребта, наприклад, нова концепція у лікуванні болей в спині та нижніх кінцівках. За час роботи відділення встановлено більше 900 сучасних ендопротезів, виконано більше 6 тисяч операцій на хребті. Всі оперативні втручання проводяться на сучасному обладнанні. Тож хворі швидко стають на ноги, а реабілітація відбувається без неприємних відчуттів. Справді унікальним для Херсонщини є наявність на базі лікарні реабілітаційного центру, де знаходиться трак-комп'ютер та апарат ударно-хвильової терапії. Перший наразі є лише у Києві та Одесі та дозволяє позбавитися таких недугів, як остеохондроз, грижа, наслідки спортивних травм, а головне – уникнути оперативного втручання. Малоінвазивний спосіб неоперативного лікування проблем позвоночника, як шейного, грудного, так и поясничных отделов позвоночника. Также мы применяем вытяжение при заболевании крупных суставов. Под воздействием тракции происходит разгрузка межпозвонковых сегментов, убирается корешковый конфликт, улучшается кровообращение в пораженном сегменте, улучшаются также обменные процессы. Метод ударно-хвильової терапії передбачає за допомогою хвилі певної частоти впливати на пошкоджені тканини, руйнувати мікрокристали солей та відновлювати процеси у суглобах. Процедура, як правило, состоїть із 10 сеансів. Процедуру роблять ежедневно, виконують ежедневно. І по частоті необхідно, якщо у пацієнта є та чи інша проблема в позвоночнику або в суставах, не реже, ніж один раз в 6 місяців. Протягом 2013 року у відділенні впроваджено новий метод лікування гриж дисків – лазерну вапоризацію диска. У лікарні вже є багатофункціональний неодимовий вапоризатор. Спеціалісти відділення постійно беруть участь у профільних конференціях, семінарах, тренінгах. Самостійно проводять конференції, обмінюються досвідом з колегами не тільки з України, а й з-за кордону. На сьогодні це все, про що ми хотіли розповісти вам в передачі «Діловий тижневик». Я дякую за увагу і з побажанням всього найкращого. Прощаюся. До наступної зустрічі в ефірі.